П'ятеро з Ужгорода та двоє з району, шестеро мукачівців та по одному з Виноградівщини та Тячівщини. 15 закарпатців вже зареєстрували мільйонні статки за 2020 рік. Найбагатшою наразі офіційно визнана Мукачівка з доходами у 19 мільйонів гривень. Жінка отримала у минулому році понад 4 мільйони гривень від продажу майна та майже 15 мільйонів як спадок і дарунок. Це дані станом на 1 квітня 2021 року, а останній термін подання декларацій для фізичних осіб – 30 квітня. Тож мільйонерів у Закарпатті ще може побільшати. Станом на 1 квітня громадянами, жителями Закарпаття подано 1885 декларацій. Лідерами є мешканці міста Ужгорода – 593 декларації, 197 декларацій подано платниками Мукачівщини та жителями Ужгородського та Тячівського району, відповідно, 178 декларацій та 176. Даними платниками податків задекларовано загальний дохід, отриманий у 2020 році, в розмірі 258,5 мільйонів гривень. Найбільший дохід задекларовано платниками податків Ужгорода – це майже 114 мільйонів гривень, Мукачівщини – майже 50 мільйонів та Ужгородщини – 22,5. До бюджету у вигляді податку на доходи фізичних осіб надійшло 3 мільйони 222 тисячі гривень, військового збору – 547 з гаком тисяч гривень. Переважно це доходи зі спадщини, від продажу рухомого і нерухомого майна та оренди. Нагадаємо, які категорії громадян зобов'язані подати декларацію вчасно до 1 травня 2021 року, аби не платити штрафи. Основні з них – це доходи, отримані від осіб, які не є податковими агентами, доходи від надання майна в лізинг, оренду чи суборенду належного їм на праві власності майна, якщо орендар є фізичною особою, не суб'єктом господарювання, доходи від операції від продажу рухомого та нерухомого майна, операції з інвестиційними активами, операції отримання доходу від отримання спадщини або подарунків, якщо отримання подарунків та спадщини не є від осіб, що є першої та другої ступеня спорідненості, та багато інших. Окремо приділили увагу податковій знижці. Так, 831 краянин вже скористався податковою знижкою за 2020 рік. Загальна сума ПДФО виведена до повернення – 2,5 мільйони гривень. Протягом 2021 року мають право задекларувати отримання податкової знижки громадяни, які понесли витрати, зокрема, частини суми процентів, сплачених за користування іпотечним кредитом, суми витрат на сплату видатків на придбання доступного житла, визначеного законом, суми витрат на користь вітчизняних закладів освіти для компенсації вартості здобутої освіти такого платника податку та або члена його сім'ї першого ступеня споріднення. Витрати у вигляді орендної плати житла. Нововведення цього року – податкова знижка для компенсації витрат на боротьбу з ковідом – це лікарські засоби, антисептики, засоби захисту, медобладнання тощо. Не тільки для громадян, а й для громадських і благодійних організацій. Для цього треба надати платіжні доручення, розрахункові документи, де зазначена вартість робіт, копії договорів та документи про платника податків, паспортні дані, довідка про зарплату за рік, при необхідності документи про ступінь споріднення. Частіше з метою отримання податку і знижки декларують витрати на оплату освітніх послуг. Так, минулого року серед усіх поданих декларацій з метою отримання податку і знижки таких декларацій було 67%. У поточному році на сьогоднішній день вже таких декларацій є 74% від поданих. До 31 грудня 2021 року можна подати документи для оформлення податкової знижки за 5 робочих днів до закінчення строку у паперовій формі поштою і за годину до кінця граничного терміну в електронній формі.